Відсьогодні депутат міської ради Роман Левицький – перший заступник Бердичівського міського голови. Двічі питання про його призначення ставили на голосування на 50-й позачерговій сесії міської ради. Першого разу голосували 28 депутатів, із яких 18 за, 9 утримались. Другого разу, коли поставили питання на переголосування, а це має місце згідно регламенту міської ради, тих, хто утримався, уже не було, покинули сесію. Рішення про затвердження першого заступника міського голови схвалено 20 голосами. Це йому успіхи і висловитись відчуття. Роман Всеволодович Левицький народився в Івано-Франківську у 1968-му. У нашому місті із 98-го року очолив підприємство, яке було ним створено, товариство з обмеженою відповідальністю Бердичів, і до сьогодні був його незмінним директором. Якщо вже зараз прийнято таке рішення, то прийдеться мені скласти повноваження, тобто передати управління іншим особам. Товариство працює, робота налагоджена, так що я думаю, при зміні керівника там особливо змін ніяких не відбудеться. Із 2002 року Роман Левицький – депутат Бердичівської міської ради. Одружений, має сина і доньку. З яким настроєм йдете на посаду заступника міського голови? Настрій який? Максимально прикласти зусиль для того, щоб місто Бердичів розвивалось. І так як перший заступник міського голови, він повинен володіти всією інформацією по місті і приймати активну участь у роботі всіх галузей по всіх напрямках життєдіяльності міста. Готові до цього? Готовий.